Всім доброго дня. В цьому відео розкажу про новий департамент, про електронний квиток, коротко, і про наступні кроки по вулиці Степана Бандери. Саме зараз ми знаходимося на вулиці Степана Бандери, і починаю я якраз з перехрестя Городоцька Степана Бандери, тому що тут через тиждень будуть вже лежати блоки, а саме з середи перекривається наступна ділянка. Поки є посилений карантин, поки школи не працюють, ми вирішили використати цей час для того, щоб активізувати ремонт, тому тут починається перекриття. І як воно буде далі йти, покажу пізніше. Також зразу скажу, поки ми знаходимося на Городоцькій, що так як вісь трамвайної колії буде зміщена, відповідно, треба будуть і радіуси, і підключення, точніше, стрілки. Та? Стрілки треба буде поміняти, вони вже є в аварійному стані. І це ми будемо планувати на час літній, приблизно липень-серпень, для того, щоб, коли найменше навантаження на вуличну інфраструктуру, ми могли провести ці роботи. Крім того, скажу, ми трошки зав'язані паралельним ремонтом депо на Промисловій, фактично, поки не запуститься депо на Промисловій, ми не можемо закрити Городоцьку, бо інакше ми відріжемо весь трамвайний склад, рухомий склад від депо. Відповідно, нам треба буде на липень забезпечити вже переїзд на Промислову і відправляти всі трамваї зранку з Промислової. Тоді ми зможемо закрити Городоцьку приблизно на місяць. Тут, нагадаю, за концепцією є пішохідний простір, приблизно як на площі Ринок, але буде все в один рівень. І тільки рух трамваїв тут буде здійснюватись. Весь інший транспорт буде таким квазікільцем умовним їздити. Це зроблено для того, щоб підкреслити цей собор. І, бачите, з одного боку вже є сквер, і з цього боку буде такий приємний простір для людей, для туристів, для гостей міста. І просто для мешканців. Перекриємо ми вулицю Степана Бандери до Героїв УПА. І приблизно до червня місяця тут буде замінюватися каналізація. Ви знаєте, що каналізація – це те, що найдовше міняється. На сьогоднішній день прокладено більше 400 метрів. Підходимо до половини всього колектору. Зараз є дві захватки, тобто дві одночасно команди, які прокладають колектор. І, відповідно, з наступної середи починаємо підготовку і включаємо третю захватку для того, щоб це робити швидше. Це, до речі, місце, де буде закінчуватися перекриття. І ця ділянка буде закрита мінімум до 10 червня. Після того почнуться по черзі ремонтуватися перехрестя з Героїв УПА і з Антоновича. По електронному квитку, я думаю, що наступного тижня, коли приїдуть вже валідатори, почнемо їх встановлювати, зробимо окреме відео для того, щоб розказати, який статус, хто потрібен, можливо, навіть запросимо в команду, тому що зараз починається вже якраз активна фаза набору людей для того, щоб люди встигли підготуватися до запуску системи. Наступна цікава тема, яку, напевно, треба теж прокоментувати, була новина про те, що мене призначили виконуючим обов'язки керівника управління безпеки міста. Тут варто зазначити, що в попередньому відео я казав вже про те, що буде створюватись департамент міської мобільності, вуличної інфраструктури. В його склад буде входити і управління безпеки міста. І фактично тією самою ухвалою в січні було прийнято рішення про ліквідацію управління транспорту і управління безпеки міста шляхом приєднання до департаменту. Зараз почався процес. Тому що на останній сесії було прийнято рішення про склад комісії, мене визначили головою цих ліквідаційних комісій. Відповідно, всі повноваження згідно чинного законодавства переходять до голови ліквідаційної комісії. І крім того, Юрій Діль, який очолював управління безпеки міста, має зараз цікаві пропозиції. Я думаю, що пізніше він сам про них розкаже. Планую переїжджати до Києва. Дуже радий за Юрія Діля, що він йде вперед, тому побажав йому успіхів. А зараз, звісно, що у нас чекає багато роботи з реорганізації, з реформатування управління безпеки. Для тих, хто працює в управлінні транспорту і управлінні безпеки міста, скажу два слова, що в нас будуть посади додаткові, але, звісно, що не всі зможуть перейти, тому що умови поміняються і вимоги теж поміняються.
Але я максимально спробую знайти кожному місце згідно ваших, скажімо, вподобань, вмінь, навиків, енергії і так далі. Загалом управління безпеки буде ліквідовуватися, як вже сказав. Відповідно, максимально персонал буде переводитися на департамент, на позиції департаменту. І як юридичні особи, управління безпеки міста і управління транспорту перестануть існувати, я думаю, що травень-червень. Тоді повертаємося до вулиці Степана Бандери. Зараз пройдемо, покажу вам, який статус виконання робіт. Це зараз знаходимося на ділянці від героїв УПА до Архітекторської, до Карпінського. Бачите, привозять останні матеріали. Дві захватки замінюють колектор. Знімають дроти, які заважають. Дерева захищені, частина дерев, які помічені під зрізку, вони були досліджені представниками управління екології. Те, що помічено, можна зрізати, відповідно, воно має стан непридатний до довгого життя, тому тут будуть дерева висаджені нові. Але ви бачите, що більшість дерев лишаються, і це є добре. Вулиця після реконструкції буде зеленою, та, що є дуже-дуже добре. І ви бачите, яка радість, вся бруківочка перезимувала, цільохонька лежить, чекає, поки її знову замостять на вулицю Степана Бандери. І ви бачите, ця площина дуже добре була відшліфована, і це дозволить зменшити той шум, який все-таки буде від бруківки. Та, і звісно, що такого покриття гладкого не буде, як асфальтне покриття, але принаймні частина людей буде спати спокійно. Якщо бути серйозним, чому вона тут лишилась? Тому що кожне переміщення матеріалу – це, по-перше, і пошкодження того матеріалу, а по-друге, це витрати. Для того, щоб ці витрати мінімізувати, влаштовуються саме такі тимчасові сховища, місця для зберігання, де підрядник вивез, потім він взяв, назад замостив. І нагадаю, що та базальтова чорна гладка бруківка буде замощуватися там, де їдуть автомобілі, а решта така, не така рівна. Я хочу зразу показати, продемонструвати, що вона не вся базальтова, щоб не думали, що там хтось це підмінює, да? Що вона є різна. І таку саму різну ми покладемо на місце, але вже відсортуємо там, де є простір між колями, де автомобіль не їде, вона може бути різною. Слоти для паркування можуть бути різною, а там, де рухається автомобіль, вона буде такою чорною базальтовою рівнесенькою. Тут, до речі, видно, наскільки є багато мереж різних. І для того, щоб підключити ринву, наприклад, не кажучи вже про сам будинок, та, про сам каналізаційний спуск, то це, уявіть, скільки треба прокупати вручну, тому що ніяка техніка це не зробить. Поки йдемо до більш-менш завершеної ділянки, розкажу вам одну історію. У Львові є вже ціла віра про те, що електронного квитка не буде у Львові. Не хочеться руйнувати ту віру, звісно, бо це завжди які можуть лишатися психологічні травми. Але так виглядає, що проект все-таки буде реалізований. Я сподіваюся, що і депутатський корпус буде це все підтримувати. Чому я так думаю? Тому що в середу приїхав перший комплект валідаторів, які будуть встановлювати наступного тижня. І це буде перші 30 одиниць. Це, в принципі, як виглядає валідатор. В нижній частині буде можливість піднести карту, або транспортну картку, або банківську карту. З правого боку валідатора є таке віконечко, де можна піднести QR-код на вашому телефоні, і відповідно буде валідація. Також буде можливість обрати в менюшці варіант. Тут видно, що є індикація, чи валідація успішна, чи не успішна. І на кожних дверях будуть такі валідатори встановлені. Чехи запланували свій приїзд наступного тижня, і вони вже будуть встановлювати на кожен вид транспорту рухомого, для того, щоб пересвідчитись, що все працює. Будуть, крім валідаторів, встановлюватися бортові комп'ютери, антени, ці всі під'єднання. Вся система має вже бути протестована в такому мінімальному вигляді, для того, щоб передавати це все замовлення в промислову партію. І після того, коли промислова партія приїде, будемо допомагати всіми ресурсами, що в нас є, зробити це максимально швидко, в максимально стислі терміни.
Вже більший сюжет про електронний квиток запишемо, коли прийдуть самі валідатори, коли ми їх почнемо встановлювати. Я думаю, це буде цікавіше. І насправді тішуся тим, що нарешті вже починаються такі конкретні кроки до впровадження електронного квитка, тому що до того було дуже багато різної інформації підготовчі документів, протоколів і так далі. Те, що людям важко пояснити. Тому менше вже коментував останнім часом, але зараз вже будемо показувати, відповідно, сам процес впровадження, тому що вже ми починаємо безпосередньо це робити. По картках, напевно, треба сказати. Зараз опрацьовуємо варіант. Ви питали і про школярів, і про студентів. По школярах опрацьовуємо, щоб це зробити централізовано, щоб транспортна картка була єдиним документом, об'єднаним з електронним квитком, щоб була вся інформація відповідно про учня, і вона вже була зареєстрована в системі як транспортна картка пільгова. І хочемо це робити централізовано через школи. І для того, щоб це зробити централізовано, вже команда електронного квитка працює з управлінням освіти міської ради для того, щоб це все правильно зробити. Плюс триває збір документів пільгових категорій населення. Плануємо червень-липень запустити вже додаток і сайт, де можна буде завантажити це онлайн. Дуже розраховуємо, що молоде покоління буде допомагати старшому поколінню для того, щоб все-таки зробити максимум транспортних карток без пластику, та, а це в додатку або на сайті, для того, щоб можна було цей процес прискорити. І плануємо видачу почати десь вже квітень-травень, видачу транспортних карток для тих пільговиків, які вже подали свої документи. По студентам так само хочемо зробити централізовано. Не знаю, ще таких напрацювань немає, таких серйозних, як по школах, тому що університети все-таки вище підпорядковуються Міністерству освіти і, можливо, будуть якісь нюанси. Але врешті, я думаю, що всі ректора будуть зацікавлені в тому, щоб це зробити максимально просто для студентів і об'єднати. Може навіть такий варіант навіть бути, що ми будемо просто генерувати QR-коди, які потім будуть видруковувати на студентських квитках. Це теж варіант можливий. Це ми зараз на ділянці вже більш-менш, яка підходить до завершення. Ви бачите, що замощення. Замощення, мені здається, припинили ще в грудні, коли вже погіршились погодні умови, і був певний акцент на прокладання інженерних мереж, тому що це найдовше, як я вже сказав. Взагалі, для того, щоб цю всю вулицю замостити, я думаю, треба 2-3 місяці, якщо б ми повністю просто перекрили, зняли і замостили наново. А для того, щоб поміняти мережі, вже потрібен так плюс-мінус 9-12 місяців, залежно від того, який об'єм робіт ми даємо підряднику. Повністю вулиця Степана Бандери, я думаю, що буде закінчена, відреконструйована, відкрита для проїзду. Оптимістичний сценарій – це кінець серпня, песимістичний сценарій – це кінець грудня. Чому такий розрив? Тому що це так само залежить, як швидко ми будемо проходити ті перехрестя. Ми їх вирішили робити по черзі, для того, щоб зменшити дискомфорт для людей. І ще два слова, як будуть курсувати маршрути з наступними перекриттями. В першу чергу, четвертий трамвайний маршрут Сихів, Вернацького, точніше, залізничний вокзал, лишається, буде курсувати просто через вулицю Франка, Городоцьку. І також дев'ятий трамвайний маршрут, який курсував з Замарстинівської на вокзал по Київській Бандери, поїде тепер на Коновальця для того, щоб Замарстинівська не втратила з'єднання, не втратила сполучення трамвайне між своїм районом і залізничним районом. В принципі, від Коновальця можна навіть пройтись пішки, це є недалеко від залізничного вокзалу, якщо є потреба, або доїхати до пересадкової станції, до пересадкової зупинки і пересісти, наприклад, на 6-й трамвай, доїхати вже до вокзалу. Крім того, коли ми будемо перекривати наступні перехрестя, зараз Львів Автотранс опрацьовує можливість зробити об'їзні шляхи. Напевно, це буде такий один з перших разів, коли для громадського транспорту все-таки визначається пріоритет, і ми хочемо лишити все тролейбусне сполучення, яке курсує зараз через Антоновича, Героїв УПА,
і лишити його на час перекриття тих перехрест. Тому зараз Львівоглотранс опрацьовує варіанти об'їздів для того, щоб з перекриттям тролейбус міг об'їжджати. Думаю, що все вийде. І навіть, можливо, хтось нарешті здивується, що хтось подумав про них. І ще було дуже багато питань про цю стінку підпірну, яка вже нахилилася. Її так само включили в межі проекту. Вона буде мінятися, можливо, трошки ухил зміниться. Мінімальним коштом будемо робити. І так само ще скажу, що є один проект паралельно, який зараз розробку проектної документації, напевно, буде фінансувати GIZ. Вони виступили з такою пропозицією, що з цього трикутничка Чупринки Бандери зробити такий транспортний хаб з цікавими павільйонами, з можливістю так само Nextbike, можливо, якісь інші види транспорту будуть. Так само продумати тут на перших паркомісцях зарядки для електромобілів. Тобто зробити такий перший у Львові мобільний хаб на цьому місці. Зараз пропрацьовуємо концепцію, можливо, це вдасться, буде цікаве місце. Перше, далі вже будемо це розвивати на все місто. Тому частину хідника поки що попросили підрядника не робити, для того, щоб, якщо буде вже концепція за декілька місяців, щоб це зразу реалізувати. В мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів, гарного дня.